У кого є газонокосарка, то він знає, що є такі місця, де туди не підлізеш. Тому, друзі, сьогодні в нас чергова диковинка з Аліекспрес, яка продається у нас в Україні. Можна не паритися і купити по тій самій ціні, ще й з гарантією. Що там, все? Більше нічого немає. Що це таке? Це кущеріз. Ну він не просто кущеріз, він може бути і траворіз, і з ось такою насадочкою кущеріз. Сьогодні затестимо, подивимося, як це воно, що, що воно таке. Так, що там, 1,5 ампера зарядний блок, і ми отримуємо два ось таких акумулятора. Навіть бачите, акумулятори малесенькі, 2 ампер години, но мають індикатор заряду батареї. Один і також інший. Має? Має. Бачите, все супер, все круто, все досить чудово. Пізніше навіть заглянемо, що всередині ось цього акумулятора, чи дійсно він крутий. Так, друзі, що собою являє сам кущеріз? Кущеріз, як воно? Ага, ось так, треба по типу ось так двома пальцями брати, натискати, і він може ставати в різні положення, що ви по типу там отак собі раз і пройшлися. Або ось тако пройшлися, ну кому як зручно. Виглядає насправді... Ну, ніби іграшка дитяча, ніби така собі, такий пластик якийсь. Я не знаю, як пояснити, по типу іграшковий. Ну, що ж ви хочете, коштує вона з цими двома суперкрутими акумуляторами, я так думаю, 2200 гривень в нас в Україні. Ну і, в принципі, на Аліекспресі ідентична ціна, тільки тут же продавець подбав про те, щоб китайці дали дійсно якісь толкові акумулятори, тому що, якщо купувати на Аліекспрес, то, звісно, що за таку ціну вам впихають всяке лайно. Так, як вона працює? Вона працює так, що знімається ось ця насадочка, тут ми бачимо, що воно вже все має ось таке... В такому змащеному типі. Так, і тут також у нас ось така фішка. Ось так воно якось збирається. Як воно збирається? Ось тако збирається. Вставляється в пазик. Закривається ось це. Не знаю як. Ось так, да? Ось так. І все. І по типу має стригти. Вставляю акумулятор, щоб хоча б дізнатися, що це таке. А що це? О! Йо-моє, китайці так зробили, що акумулятор, ну, дуже важко вставляється і дуже важко знімається. Ну, бляха, китайці, це ж будуть жіночки користуватися, як ви хочете. Я, дядько, здоровий, не можу, бляха, його одягнути і зняти. А як же ж будуть жіночки це робити? Ну, хрен з ним, давайте пробуємо, включаємо. Ну, прикольно. Прикольно працює. Я вам вже казав, що садка в мене немає, але ясенів тут є просто море. Офігеть, дивіться, як ріже, яке товсте. Ага. Ні, таке вже, це вже дуже товсте. Я вже почав, як то кажуть, не з того. Ну, прикольно. Прикольно. А ну. Офігеть, як стриже. Хоч китайське, но стриже дуже круто. Ну да, це ж ясень, бляха. Його фігово стригти. Але легко. А ну, ось тут. Ну таке товсте не хочу брати. А ні, взяло. Просто треба правильно навчитися. Що ж, я ж вам не садівник. А ну, ось таку якусь... Буряне. Дуже товстий бур'ян. Бачите, він навіть не потрапляє в лезо. Це якісь такі малесенькі ромашки підстригати. А що нам скаже ось така височенька травичка? Як буде стригти? А ну. Це по типу десь газонокосаркою косили, під забором чи біля дерев, треба це все докосити. А ну. Ну косить. Ну прикольно косить, я вам скажу, за такі гроші. Дивіться.
Офигеть. А ну. Газонокосарка, бляха, мини. На, минималка. Да, Петрович вдарився в садівництво, чи в городництво, чи що там. Охрініть, мені подобається, реально подобається. Я не знаю, коли вже я посію якусь траву свою чи газона. Але щоб її посіяти, треба хоча б мати де. Ну, прикольна штука. Дивіться, як накосив. Щось по типу ось такої травички. Я вам скажу, це в 100 раз легше, ніж руками просто рвати. А щось по типу ось такого. А ну. Ну, навіть таке бадилля. Ну, легко. Ну, я б не сказав, що настільки легко. Відчувається, що їй важко, але воно косить. Дивіться. Класна штука. Ні. Навіть близько. А якщо запхати між лезами ось так і пробувати вмикати. Ні. По типу ніби скосило. Но вона розрахована більше для такої міленької травички. Щось по типу отакого. Дивіться, як прикольно косить. Оце дійсно косити в кайф. Офігеть. Мені подобається. Я просто кайфую це. Кому там треба, щоб Петрович прийшов і щось покосив, тільки за. Отримаю і кайф, і роботу зроблю. Зважимо по факту і без корпуса. Так, 372 в корпусі. Знімаємо корпус, ще не дивився. Зараз подивимося, що нам китайці приготували. Ну я вже бачу, що по типу ніби все так гарнесенько, достойненько. Дивіться, не то, що в Дніпро-М голі банки. Тут хоч китайці хоч щось зробили. І бачите, всі усі транзистори, чи як вони, всі вони на місці, все як має бути. Не то, що в інших платах. Так, що в нас по банках? 2000 мА, 2 ампера, уявляєте? 2 ампера, як сказали китайці, так і воно і є. І що вона важить без цього? А ну давайте. Хопа. 264 грами. Ну супер, супер. Я так думаю, що акумулятор годний. Так, попрацював я цією штукою, не знаю скільки, десь хвилин 10 і ніфіга я не висадив. Ну не хвилин 10, а десь 15. Я нею трошечки покосив, щоб для себе впевнитися, наскільки це крута штука. Як було одне ділення, не заряджав їх, отак і як воно прийшло з Китаю, так і нічого і не висадив. По суті, нею можна на ось такому акумуляторі косити, ну десь цілу годину, певно. Ніби все нормально пояснив і показав. Єдине, що використовував цю насадочку не за призначенням, тому що немає в мене кущів, щоб підстригати, а десь піти і підстригати комусь, то можна отримати звіздюля. Так що, друзі, вибачайте, ви все в принципі бачили. Ясеня стриже, досить чудово, можна брати. Далі, що стосується ось цього всього. Траву теж мені сподобалося, я отримую від цього кайф. Не знаю чому, але бляха мені подобається. Колись собі стану пенсіонером, куплю собі садочок і буду там собі стригти і газон, і все, і дерева, і так далі. А поки, друзі, цього всього немає, то ось ця штука мені не потрібна. Тому що ми зробимо? Правильно, як завжди, ми її розіграємо. Заходьте на сторінку в Facebook, пишіть там, хочу кущоріза, чи хочу там траворіза, або якщо це будуть дівчатка, то можете писати просто хочу Петровича, і все буде добре. Всім дякую, друзі, що подивилися це відео, як завжди ми зустрінемося під час розіграшу, можете ставити великі вподобайочки, да, і всім дякую, і до побачення.